Військовослужбовець підірвався на російській міні. Тепер проходить реабілітацію у Тернополі. Українська система виховання молоді. Так про Рукопаш ГОПАК говорить Влад Лавнікович. Він безкоштовно займається з дітьми переселенців та військових. Харків'янка Віра Битюк проводить розвивальні заняття для дошкільнят. Зараз займається зі 100 дітьми. Майже з початку повномасштабної війни Олександр добровільно записався до ЗСУ. Служив на Донеччині. Під час виконання бойового завдання під Мар'їнкою чоловік підірвався на російській міні. Це відео Олександр записав на телефон за 2 тижні до того, як отримав поранення. Бог з нами, Україна переможе. Від загибелі його врятували бойові побратими, розповідає чоловік. Осколок потрапив в шию. Ну, зразу я відчув, що коли впав, що я не можу рухатись. Кінцівки не працюють. Один із хлопців, якого вже немає, взяв 2 корчі, 2 палки і засунув їх в спальник. І мене несли на спальнику. Таким чином мене евакуювали. І слава Богу, що живий. До реабілітаційного центру Тернополя Олександра привезли 4 місяці тому. Спочатку він не міг ходити та сидіти, мав проблеми з диханням та не міг рухати кінцівками, розповідає лікарка-ерготерапевтка Галина Морозюк. Олександр до нас приїхав 15 лютого. Та у нас колосальні результати, у нас не було нічого. У нас були деякі рухи збережені тільки в лівій кінцівці. Ми вчилися тримати кружку заново, ми вчилися водичку пити, спочатку з бутилки. Зараз же Олександр може з кружки пити. Одягатися в футболку, штани він може сам. Ставати на ноги чоловікові допомагає лікар-фізіотерапевт Іван Мазяр. Каже, займається щодня по 4-5 годин. Тепер з підтримкою лікаря Олександр може пройти 100 метрів. Доходило до того, що він мені доказує, що я не можу, а я до йому доказував, що мені все рівно, що він не може, і він має це зробити. І він це робив. Увесь цей час поруч з Олександром була його дружина Яна. Пригадує, яким побачила чоловіка, коли приїхала до нього у військовий госпіталь. Він був в дуже важкому стані. Він в лікарню він потрапив непритомний. І коли я його побачила, то він був повністю на апаратах. Зранку до вечора вона була зі мною, ходила і приходила опять зранку, щоб привести мене в порядок, щоб я був причесаний, щоб я був підстрижений, щоб я був покупаний. І це на ногах 12 годин більше. І це кожен день на протязі півроку. Чоловік розповідає, не вперше мусить боротися за своє життя. В юності був наркозалежним. 14 років батько пішов з сім'ї, і для мене це був дуже такий стрес. Таке життя було, знаєте, я працював в школі, їздив, копали ми там вугілля, я приносив додому, там 40 гривень заробив, 20 гривень додому, бо мати з бабушкою і сестра вчиться, ну, дуже важко було. Вже тоді я почав вживати такі легкі наркотики, потім вже тяжчі, потім на цій почві я потрапив в тюрму. Там зрозумів, має змінити своє життя, каже Олександр. 23 роки я прийшов в церкву. В той день Бог змінив моє життя, і я прокинувся іншою людиною. Бог подарував мені дружину і подарував нам дитину, не зважаючи на діагнози лікарів. 12-річна Євангеліна також підтримує тата. У мене є одна найбільша мрія, це щоб мій тато, він швидше одужав, щоб у нас було все добре з ним, щоб у нас усіх було все добре, щоб ми разом писали пісні, їздили на рибалку. Сьогодні Олександр заново вчиться працювати за комп'ютером. Каже, хоче повернутися до творчості. До повномасштабного вторгнення він був музикантом, писав пісні. На фронті також не розлучався з гітарою. Викладаючи з мозаїки слово «мир», чоловік наспівує пісню «А правда твоя аж до хмар». Її написав, коли почалася війна. Правда твоя аж до хмар, піднесися ж, о Боже, над небо, а слава твоя над всією землею. Щоб любі твої були визволені своєю правдою.
Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Значить, навкрест, торкнулися п'яточки і вернули ручку. Навкрест. Смотри, не уважно. Раз, два. Наше тренування розпочинається з вітання. Це «Слава Україні! Героям слава!». Далі в нас слідує розминка і по плану вже те, що ми запланували, виходячи з попереднього тренування. Це початок тренування з рукопашного пака. Його проводить Влад Лавнікович. Він почав займатися цим видом спорту 12 років тому. І присів, нанесли над ним, нанесли удар, присіли ви, він наніс. Це українська система виховання молоді, українське бойове мистецтво, таке саме, як і інші національні види спорту, як бойовий гопак, як спас, хортинг, козацький двобій. Все на основі танцю гопак, який є бойовим танцем. Ось рукопаш гопак увібрав в себе найкращі здобутки взагалі лицарської культури українського народу. Руки опускаєш вище, вище руки тримаємо на захисті. Давай. На! Вал розповідає, на початку повномасштабної війни призупинив тренування, бо пішов захищати Україну. Був добровольцем батальйону «Карпатська Січ». Він боронив Київ, потім був на Харківщині. Зараз Влад тренує дві групи – старшу, до якої можуть долучитися і дорослі, та молодшу. Розповідає, наймолодший учасник тренувань мав 2 роки 4 місяці. Своїх учнів називає козацтвом. Я ставлюсь до них не як до дітей, а як до рівних собі і з позиції, припустимо, ну, старшого брата. Влад розповідає, проводить з хлопцями показові виступи. Цього місяця виступали на відкритті табору «Подільська-Волинська Січ». Тимур Ященко приїхав з Херсона. Каже, приєднався до занять рік тому. Тут багато інтересного і багато тут, ну, багато тут рухів, і мені це дуже подобається, бо так я стаю вправнішим і вправжнішим. І мені це дуже корисно. Тимура з тренувань чекає його мама Марія Ященко. Каже, обирали такий вид спорту разом з сином. Що може бути більш актуальним, ніж навчати виховати патріотів, майбутніх захисників. Дітей переселенців і дітей, у кого батько або мати в ЗСУ, Влад тренує безкоштовно. Ця система працювала ще відколи почалося, спочатку АТО, потім ООС. Це такий невеличкий вклад, як ми можемо віддячити ось за їхнє служіння Україні. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Того часу він точно знає, що маму треба слухати і бути чемним жабенятком. Віра Битюк з Харкова проводить розвивальні заняття для дошкільнят. Жінка з двома дітьми переїхала до Тернополя на початку повномасштабної війни. В Харкові в нас дитячий клуб. Ми там працювали 5 років, переїхавши сюди, чесно кажучи, дивилась на своїх дітей розгублених, які не знали, що їм робити. І не знали, куди подітися, і як їх втішати взагалі теж було дуже важко. Віра розповідає, спочатку не хотіла їхати з рідного міста, але залишатися там було небезпечно. Коли почалася війна, ми прокинулися від вибуху. Ми в Харкові живемо на в'їзді, прямо на воротах в'їзду в Харків. І коли прокинулись, якщо чесно кажучи, ми не вірили, що це почалося. Кожен виїхав з маленьким рюкзачком, лишили вдома всі речі, у нас взагалі нічого не було, було холодно, ми вдягнули на себе все, що можна було вдягнути. У Тернополі жінка з березня організувала розвивальні заняття онлайн, щоб підтримати дітей з південно-східних областей. Ми спочатку створили заняття онлайн для дітей, які роз'їхались по всьому світові, і проводили безкоштовно, майже рік ми проводили безкоштовне заняття онлайн для по всіх наших напрямках, які в нас були. І мета була така, щоб дітей трошки відволікти від цього. З вересня Віра працює у дитячому клубі, який перевезла до Тернополя. Наразі там займається 100 дітей. Каже, після перемоги хоче повернутися до Харкова.
нас пошкоджене житло, воно не зруйноване, не пошкоджене. Повертатися в власне житло ми не можемо, а їхати так само там, знімати житло, то не дуже хочеться. Додому хочеться. Так, я вірю, що все налагодиться і буде в нас можливість повернутися. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Такий вигляд зараз має одна із зал замку Синявських у Бережанах. Тут облаштовують арт-простір, розповідає виконувачка обов'язків директорки історико-архітектурного заповідника Ірина Мигович. Ми законсервували стіни, законсервували їх правильно, маючи співпрацю з інститутом реставрації львівським. Реставратор показав, як правильно реставрувати, консервувати ті стіни, цей камінь. Відповідно, зараз працівники заповідника доводять це до такого завершення. Головна зберігачка фондів заповідника Ірина Дубницька очищає стіни зали. Ми всі в одній організації, і цей проект він дуже є такий важливий для нас. Ми очищуємо камінь, оскільки було в замку дуже багато перебудов, дуже багато добудов, і ми очищуємо його від бруду, від оцих таких нальотів, скажімо так, на камені, до того, щоб більше відчистити його до первісного вигляду. Цю залу готують для робіт художника Олега Шупляка, розповідає Ірина Мигович. Каже, він обрав її сам. І тут ми розуміємо, де ніші, в тих нішах будуть великі картини. Плюс на стінах будуть картини. Тут, де лишалися експозиційні такі ніші, це просто це все, що було з каменів, зі всього. Тобто воно лишалося, ми його окультурювали, накривали білим каменем і поробили такі п'єдестали. Отут, наприклад, ми плануємо, ну так планує Олег Ілліч, значить тут буде з підсвіткою в тій ніші колекція монет. Тут картини, тут будуть скульптури. От я знаю точно, що там буде стояти скульптура «Хлопчик, який дивиться в небо». Відповідно, ми тут ще будемо робити приспособлення, такі різні квадратні підставочки. Десь буде проектор, екран. І крім того, що буде виставка, тут буде ще те, якби анімаційне відео. Тобто є воно співавтором якого є Олег Ілліч. Це серія «Український космос», тобто це буде ще така, як і кімната арт-терапія. Облаштовують арт-простір за гроші підприємців та волонтерів. Також 100 тисяч гривень виділили з міського бюджету. Їх спрямують на освітлення, сказала Ірина Мигович. Відкрити залу, за її словами, планують до 20 липня. Сам художник на камеру наразі спілкуватися не захотів. Телефоном розповів, що планує представити живопис, графіку та дві монети. Одну з них на міжнародному конкурсі «Монета року» визнали кращою монетою світу за 2021 рік. Вона присвячена 30-річчю незалежності України. Будуть і оригінали картин, які лягли в основу цих монет. Також під час цієї виставки Олег Шупляк вперше представить скульптури. Діана Качуровська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Фестиваль розпочався з хвилини мовчання за загиблими у російсько-українській війні та виконання державного гімну. У заході взяла участь Дарина Чабан. Вона перемогла на одній з локацій. Нам сказали, що хто більше зробить присідань на одній нозі, той отримає панамку. І я зробила 9, вона зробила 8. Зато я отримала панамку. Лук'ян Головко був капітаном однієї з команд. Я сьогодні був одним, робив курки назад, вперед. Фестиваль провели учні дитячо-юнацької спортивної школи з греко-римської боротьби. Я займаюся греко-римською боротьбою 7-й рік. Мені вже легко кидати, багато зусиль треба, щоб гарно кинути. Загалом взяли участь 60 дітей з Тернопільської школи номер 3. Це діти віком від 9 до 11 років. Ми щиро надіємося, що такими заходами ми зможемо їх дещо розвантажити, залучити до активностей, щоб вони покращили не тільки своє фізичне здоров'я, а й емоційне. Адже от зараз вони відволікаються від тих всіх негараздів, які відбуваються впродовж нас, від війни, яка є нам тривога, про яку всі говорять, від того страшного, що ми бачимо щодня по телебаченню. Сніжана Заверуха, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.